музею до обласного краєзнавчого музею Старофлотські казарми передали оригінальну знахідку, яку знайшли днями у парового дитячому містечку Казка в паровозику Кукушка. Отже, дивіться, що це за реліквія у сюжеті Павла Москальова. Пляшка із посланням для майбутніх поколінь пролежала в улюбленому миколаївському дитячому паровозику більше 30 років. Директорові миколаївського тепловозу ремонтного заводу В'ячеславу Сімченку та керівникові дитячої країни мрії Юрію Любарову пощастило відшукати, познайомитись із безпосереднім свідком та учасником тих подій. Володимир Попов – сьогоднішній голова профспілкової організації локомотивного депо «Миколаїв». Там працює із 1968 року. Його товариш, художник-оформлювач Михайло Столяр, займався реставрацією експоната. Йому й належить ідея повідомлення в майбутнє. І говорити, ну, він при мені це говорив, що от напишу записку і положу, коли паровозик згниет, люди коли-небудь і побачать цю бутилку з запискою. В'ячеслав Сімченко та Юрій Любаров довго вирішували, що ж робити із знахідкою. Зрештою, схилились до думки передати її до обласного краєзнавчого музею Старофлотські казарми. Натомість у котлі паровозика після реконструкції зберігатиметься копія реліквії із додатком. А в самому паровозі ми просто розмістимо копію. Поэтому тут ну, решение о том, что оно будет где-то общим достоянием, это было однозначно. Даже... Новое послание от Николаевского тепловоза ремонта будет написано? Да, да, безусловно, будет новое. Как уже говорил Юра, мы решили заложить новую бутылку и туда сначала копию этой записки, то, чтобы уже была вся преемственность. И, естественно, заложим свою. Павло Москальов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.